Ну що, мої любі, рада вітати вас у себе на каналі. І знаєте, перед тим, як почати якісь спеціальні підготовлені відео, які в мене вже є, і запустити їх на мій канал, я хочу якось пояснити, чому мене не було 2 місяці на YouTube, що взагалі не схоже на мене, і чому я випустила відео, де не пояснила всіх обставин, скажімо так. Тому сьогодні влаштовуйтесь позручніше, зробимо відео Life Update, і ви зрозумієте всю ситуацію у мене на сьогодні. До речі, наприкінці відео я поділюся з вами офігезною, моїм фаворитом, книжкою, котру я раджу прочитати просто всім. Навіть, знаєте, навіть якщо ви не живете в Туреччині, вам буде дуже цікаво з нею ознайомитися і зрозуміти всіх головних героїв. Дочекайтеся кінця відео. Ну, по-перше, я вже десь 2 місяці як дружина. У нас було весілля в Стамбулі, воно не було традиційно турецьким. Можливо, ви знаєте, можливо, це буде новина. На турецьких весіллях замовляють великий пластиковий торт і роблять вигляд, що вони його ріжуть мечем. Якщо я десь знайду фото чи відео, я вам прикріплю. У нас не було такого, у нас був тільки розпис на відкритому повітрі. Біля води гарна така локація, багато людей прийшло привітати. Взагалі я хотіла таку камерну паті весілля, навіть не знаю, як це пояснити, тому що в Україні війна і зараз влаштовувати такі грандіозні якісь весілля. Ну, я особисто не бачу сенсу і взагалі ніколи не мріяла про великі весілля і багато людей, але у мене у чоловіка дуже велика сім'я і я з повагою відношуся до його родичів. Вони, звісно, не були щиро раді від того, що у нас нема такого, знаєте, свята, гуляння, плясок, танців і тому подібне. Але вони прийняли ту ситуацію, що я з України і в нас така ситуація, і половина моєї сім'ї просто не змогла виїхати з країни, щоб потрапити до мене на весілля. І вони сказали, окей, робіть як ви хочете. Ми в сам РАКС, тобто у турків є така штука, що вони можуть запросити всіх гостей саме в РАКС. Вони приходять, вітають вас і потім у нас була така міні-паті, саме його сім'я, тобто брат, сестра, мама і 2 родича. І з моєї сторони була подружка, брат, сестра з дівчиною своєю, мама і я, ну і з мій чоловік. І ми вже на яхті, потім каталися по Босфору, робили класні відосики, фоточки. Я під цю тему хочу зробити окреме відео, розказати про всі факапи, про все, що відбувалося, тому що реально факапів було дуже багато. І турецьке весілля, воно максимально відрізняється від нашого. Поділіться в коментарях, чи буде вам цікаво таке відео, чи можливо мені це відео просто змонтувати з якимись іще відосиками. Але мені здається, що це відео заслуговує бути окремою темою, бо факапів було стільки, що я вам не можу навіть передати. Друга причина – це саме чому не було довго мого ніякого відео на YouTube, тому що, ви знаєте, я випускаю десь по 2 чи по 1 відео на тиждень, а тут я пропала на 2 місяці. Справа в тому, що в нас трапився переїзд. І це наша причина №2. Ми переїхали нарешті до Ізміру, теж знімала вам, просто все-все-все документувала, але не змогла викласти по причині №3. У нас майже 2 місяці не було інтернету. Ми тут майже судимося з Тюрктелекомом, тому що такого бреда за своє життя я не чула. І
вони зробили все, щоб продати нам пакет ще в Стамбулі інтернету і сказали, що коли ми переїдемо до Ізміру, ми зможемо його використовувати, а по приїзду в Ізмір ми його не змогли використовувати, тому що у них тут нема фіберлінії. І, звісно, вони не хочуть повертати гроші, але ми вже просто витратили за ці 2 місяці, знаєте, стільки мобільного інтернету, який, в принципі, теж не дуже ловить. І причому, що в мене, що в чоловіка, телефон теж на Turkcellcom, і мій чоловік каже, вони настільки мене задовбали, що в нього, здається, чи в вересні закінчується пакет, і він просто хоче його закрити і перейти на Turkcell. В мене закінчується в січні, я теж закриваю і переходжу на Turkcell. Тому що, щоб ви зрозуміли, вже 2,5 місяці ми досі, хоча ми вже підключили інший інтернет з гори пополам, але ми досі ведемо розборки з Turkcellcom саме за інтернет. І кінця краю цьому просто не видно. У мене було дуже багато відео, тобто я їх відзняла, але в мене не було, ну, тобто можливості їх змонтувати і викласти на YouTube, тому що в Туреччині, в принципі, дуже повільний інтернет, і якщо це мобільний інтернет, то це взагалі не варіант. Тобто якщо я на YouTube викладаю там відео, ну, це десь півдня, то з мобільним інтернетом це буде всі 3 дні, і просто я не знаю, яка це кількість грошей взагалі потрібно, щоб загружати відео з мобільним інтернетом в Туреччині. От така от ситуація, я вибачаюся за цю перерву, але я хочу це все наздогнати, у мене дуже багато енергії, ідей, тому чекайте скоро дуже багато класних відосів. 4-та така, знаєте, прикольна дуже причина, це те, що ми переїхали в один з найкращих районів Ізміру, а саме в Каршияка, бо Стамбулі Махалісі. Хто живе в Ізмірі, знає, що це, ну, реально найкращий район для проживання в Ізмірі. Але у нас стара будівля, і вона дуже велика квартира, тобто квартира не маленька, але, знаєте, настільки все не продумано, от типу, колись це було типу взагалі клас. Зараз мені не вистачає якихось розеток, мені не вистачає, тобто місця багато, але от такого продуманого місця, куди ти можеш скласти всі тарілочки, так от по полочкам, як я люблю, скласти якусь коморку, так по полочкам, воно не виходить, тому що воно просто не продумано. І я вже, знаєте, я просто вже займаюся тим, що я вигадую, як це можна зробити, як все розташувати. Так і ще до того, у нас просто якісь містичні ситуації трапляються в цій квартирі, що я, в принципі, та людина, котра не вірить там ні в які там зурочення і тому подібне, але я вже потроху починаю в це вірити. Тому що, знаєте, по-перше, у нас щось розбилося, і ми не розуміли, що це розбилося. Ми шукали, нічого не знайшли. Потім через 2 тижні, коли я відкрила туалет, у нас їх декілька, один ми взагалі не використовуємо, ми як заїхали, я його помила і закрила. Все, ми більше його не відкривали. І там просто впало дзеркало на таку нормальну відстань, я навіть не знаю, як воно впало. І при цьому не було ні землетрусів, нічого. Ну, тобто, загадка, як це трапилось, загадка. Потім ми пішли до магазину, недалеко від дому, я варила чорбу, я закрутила газ. І тут у нас газова плита, це моя просто мій страх, тому що я дуже боюсь газової плити, я її не використовувала дуже багато років, більше 10 років, навіть, напевно, більше 15 років. І я взагалі забула, як її користуватися, що там може щось підгоріти чи не допектися. Ну, коротше. Я її вимкнула, мій чоловік заходить після мене, каже, я теж провірю, бо ти, типу, дуже переймаєшся за цей газ і інколи забуваєш, і він теж каже, ні, все закрито. І ми повертаємося додому з магазину, і я відчуваю, знаєте, у під'їзді оцей запах. Я така, боже, я сподіваюся, що це не в нашій квартирі, а у мене ж Аліса ще. Я така, боже, хоч би там з кішкою все було нормально, ми приходимо, а ця чорба вигоріла. Цей газ, він тупо не вимкнувся. Я починаю там провітрювати кімнати, 5-10. Якраз в той момент знайшла це дзеркало, тому що цей туалет був ближче до кухні, і я, щоб вилити залишок чорби, я його відкрила і побачила це розбите дзеркало. Тобто це все було в один день. Потім я повертаюся до кухні, починаю там мити плиту, і просто автоматом відчиняється холодильник. Ну, типу, розумієте? Холодильник, котрий на оцих присосках. Як він міг автоматом відчинитися?
Я потім згадала, що у мене є ці палички, знаєте, для запаху вдома. Я ходила з цією паличкою, просто окурювала квартиру і кажу своєму: я виганяю демонів з нашої квартири. Він каже: ти, каже, спочатку себе демонів цих вигони. Але ми не могли спати в цій квартирі, тому що то чи кіт валає, чи дуже жарко, чи якась фігня. І саме коли я походила з цими паличками, на наступний день ми спали просто як убиті. І скажіть мені, що це не містика. Хто, як і я, хто помічає такі штуки? Реально, я вам чесно кажу, я не вірю. Але от вже починаю в це вірити. Діліться в коментах своїми історіями, буде дуже цікаво почитати. І знаєте, що саме цікаво? От кажуть, що подружнє життя, да, сім'ю, якісь сили випробовують до весілля. Мені здається, що в нас все почалося якраз після весілля чи перед самим весіллям, скажімо, за декілька днів. Тобто стільки всього трапилось за цих там 2.5 місяці чи 3, що, знаєте, якщо я просто вам почну розповідати всі історії, то ви будете просто в шоці. Але я реально планую це зробити і планую трошечки видозмінити свій блог, робити вам більше рецептів, робити, ділитися, знаєте, більш таким побутовим життям, тому що я зрозуміла, що переїхавши до Ізміру, у мене з'явилося дуже багато чого нового. Тобто якісь подорожі, ми буквально там за місяць об'їздили 23 міста в околицях Ізміру, і не тільки, різні селища, різні пляжі. Я зрозуміла, що тут у мене є оця нотка, знаєте, емігранта, котрий тільки переїхав. І тут у мене розширився спектр, і я можу вам розповісти про життя в Туреччині. Тому що, проживаючи в Стамбулі 13 років, де в тебе все є, налагоджене життя, своя квартира, відносини, ти дуже багатьох моментів не бачиш, що відбувається в Туреччині. І, знаєте, отут саме оцей кайф, коли людина приїжджає в нову країну чи місце, і ось це так: ага, а у нас цього нема. А от нас так не робили. І я почала просто фільмувати ці всі приколи, і я думаю, що вас чекають дуже скоро дуже-дуже класні відео. Тому підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку і пишіть комент, що ви думаєте про це. Тому що, знаєте, деякі люди просто дивляться, не коментують, не ставлять вподобайки, а по статистиці це десь 70% глядачів моїх каналів. І це насправді дуже знижує шанси просування в YouTube. Тобто, якщо ви хоча б щось напишете в коментарях, YouTube одразу якби тригеріть ваше відео в топ. Тому, будь ласочка, не ігноруйте, лайкайте, коментуйте. Це все безкоштовно, але такими шажочками, такими кроками ви допомагаєте розвиватися українському контенту. І так як у мене був час на почитати щось цікаве, у мене для вас є мега-рекомендація. Оця книжка. «Я працюю між Європою і Азією» від Катерини Загородньої. Дівчата і хлопці, просто highly recommended. Тут прописано декілька професій, котрих нема у нас, наприклад, в Україні чи в Європі. І знаєте, ця книжка читається дуже легко. Тут насправді небагато сторінок, то десь, скільки я вам зараз кажу, десь 158 сторінок. Її можна взагалі прочитати, мені здається, за день. Але я була дуже завантажена цими переїздами, непереїздами. Я прочитала за 2 дні. Читається абсолютно легко на одному диханні. І знаєте, прикол в чому? Що деякі професії, я не хочу називати всі професії, які тут є, але про декілька все-таки розповім. Це перша професія рятівника. І знаєте, в Туреччині рятівник, як і анімація, там працюють люди, особливо чоловіки, за дівчата я не буду казати, котрі використовують жінок. Ну, тобто, ви розумієте, як використовують. І насправді туристки теж їх використовують. Це така дуже прикольна тема для обговорювання. Якщо ви хочете, у мене такі історії отак от, пишіть в коментах, я вам розповім. Тому що я працювала в анімації, я знаю, як це все працює. І що саме прикольне, знаєте, він розповідає, що в нього там була якийсь роман, що 50-те. І от просто відгукується те, що в курортних місцях, як от, знаєте, не дуже освічені люди, котрі переїжджають працювати от в таких типу рятувальники,
та ж анімація, да? Бо це дуже видно, є нормальні, а є не дуже. Оце категорія не дуже, скажімо, да? І як він розповідає їй про своє відношення до жінок, і, блін, мені в якийсь момент захотілося взяти такий булыжник і запустити йому просто в голову, тому що от є люди, знаєте, які не дуже освічені, і навіть слухаючи їхні брєдні, ти думаєш, блін, ну що за фігня, ну що за фігня. Оце дуже мене тригернуло. І друга професія, яка мене тригернула, це барабанщики. На весіллі це дуже популярно, у нас теж був барабанщик. Знаєте, реально, він починає розповідати про те, що раніше там всі в Туреччині дивилися на Європу, на Америку, хотіли більш сучасне весілля. Хоча я такого не пам'ятаю, завжди на турецьких весіллях був барабанчик, завжди. І тут він каже, зараз всіх, тепер Туреччина вже не хоче в Європу, тобто він замішує політичні моменти сюди, хоча це в принципі... Ну, коротше, це не дуже освічені люди, одразу зрозуміло. І каже, що тепер Туреччина не хоче в Європу, і тому всі турки хочуть на весілля барабанщиків, і його професія почала процвітати. Тобто, отакі історії, знаєте, там є і реально дуже класні позитивні історії, є не дуже. І така книжка, знаєте, я люблю, коли от тригерить. Чи позитивно, чи негативно, але тригерить. Якщо от вона йде рівненько, я такі книжки не люблю. Тому раджу вам прочитати цю книжку. Лінки на її покупку, як в Україні, так і в Туреччині, залишу в описі до цього відео. Дуже раджу, вона коштує дуже дешево, а емоції реально, я вам кажу, вистачить надовго. Я ще своєму чоловіку розповідала про те, які тут професії і як таке взагалі може бути, як так люди можуть просто думати. Тому отакі у мене були апдейт новини з мого життя. Чекайте відео нові, скоро буде дуже багато цікавих різноманітних відео, трішечки виходячи з формату попереднього мого YouTube-каналу і його контенту. Тому до зустрічі з вами вже в наступних відео. Па-па-па-па, люблю вас! Якщо чесно, то водичка досить така тепленька.